Наразі вчені не можуть дослідити повністю акваторію Чорного моря, так наше Причорномор'я, наше узбережжя тут коло Одещини і трохи далі коло Херсонщини. Я так розумію, що якихось повних даних і говорити про справжню проблему, справжні цифри, так, екоциду і нанесення шкоди від військових дій Російської Федерації неможливо зараз. Але все ж таки ви працюєте, ви досліджуєте. Розкажіть, як саме? Так, дійсно, до більшості районів моря немає зараз доступу. Немає доступу до більшої частини Херсонської області, до всієї взагалі морської частини Херсонської області. В Миколаївській теж, наприклад, там Кінбурнська коса, це район там бойових дій. В Одеській області значна частина узбережжя, вона закрита офіційно для досліджень. І відкриті, ну, тільки якісь окремі дрібні там ділянки. Тобто, наприклад, в районі дельти Дуная, там є коридори для рибалок, тобто де вони можуть вийти на морське узбережжя, там поставити сітки. І ось в минулому році ми безпосередньо на морі ось такі там комплексні дослідження змогли провести тільки ось в районі от виходу рукавів дельти Дуна. А що ви саме вивчали? Ну, конкретно в цьому проєкті ми вивчали, досліджували чужорідні види, тобто це екзотичні види, які до нас потрапляють там, з Америки, з Китаю. Це якось рапани до нас потрапили, так? Так, як рапана, наприклад, зараз, ну, кожен рік щось нове приходить. Рибні ресурси, там, проби донних безхребетних, там, для яких потрібні там човни, там якісь черпаки, ось таке ми не можемо брати. До нас звертається там кожен там тиждень то СНБО, то СБУ, то Держекоінспекція, там яким потрібні ось ці дані, але надавити на місцевого там сержанта, який щоб нас там допустили до моря, там не СНБО, ніхто не може. Оскільки... Я знаю, що на початку війни тільки дозволили військові обстежити приблизно 5-6 кілометрів узбережжя, саме тоді, коли викидалися дельфіни найбільше, і ось там наче... Там трохи інша ситуація. Там є пости прикордонників. І, тобто, і, наприклад, безпосередньо на цьому пості співробітники парку, наприклад, разом з під наглядом прикордонників десь щось там могли підійти. Окрім того, там є внутрішній бік ось цих тузловських лиманів, тобто до якого є доступ. Але ж все одно в нас є хижаки, в нас є рапана, так, яка може повністю з'їсти мідії чи чорноморських устриць. Ну, устриць в нас чорноморських вже майже нема. Ну і там їх доїдають, судячи за все. Їх, і, ну, коли щось дуже рідкісне, то, ну, на нього не йде спеціальний тиск хижака. Хижак переключається на, ну, то інші, більш поширені об'єкти. На мідію. На мідію. На мідію, ну, на піщаних ґрунтах він і інших двостволкових молюсків споживає. Ви не могли дослідити, не можете дослідити море і дно морське, так? Але от приблизно все одно є якась, напевно, модель, що там може відбуватися серед вчених. Ну, по-перше, навіть якщо б ми могли зараз досліджувати, ті показники, які щось покажуть, вони виникнуть десь через, може, в цьому році, в наступному році. Тобто, ну, це не такі... Не такий швидкий процес, да? Тобто ми побачимо більшу частину цих змін. Взагалі, якщо говорити про море, в морі менша мозаїчність оселищ, місць, де перебувають, де мешкають
організми, ніж на суші. Так, на суші тут гори, тут ліса, тут болота. Дуже велика така мозаїка. Море – це такі великі пояси більш-менш одноманітних умов. І якщо говорити там про якісь там снаряди, там якісь затонулі суда, де витікає там ракетне паливо і таке інше, ось подібні речі на суші, вони більш шкідливі, ніж в морі, тому що в морі, ну, ось тут там було порушення, ось тут поряд не було. І там ті ж самі там організми, вони заново там колонізували і відновили ось ці угруповання. Тобто великий ризик є, ну, в окремих десь якихось естуарних умовах, де може, так, може бути ось зона з якимось рідкісним угрупованням, там 10 на 10 кілометрів. І там це проблема. На скелястих узбережжях. Ну, серед скелястих узбереж, ну, тільки на Зміїний було таке навантаження серйозне. Тобто вони у нас на Зміїному, на Березані, там між Одесою та Коблева є там скелясті береги, там, ну і Крим. Ще філофорні поля. Ось це такі глибоководні скупчення водоростей, водорості філофори. Вони дуже вразливі, і ось там проблема, тому що там поряд були затонулі суда, були витоки там палива таке інше. Там в затоках якихось, ось як там Ягрлицька, Тендрівська затоки, Джерелгацька затоки. Ось в них теж є такі, можуть бути локальні, рідкісні там угруповання, які можуть так ось один якийсь там епізод, і для них це і наслідки проблема. Ми зможемо побачити згодом, так? Тобто не так, можна так зараз говорити, що, ну, от воно так просто мине. Ну, тут треба сказати, що є негативні наслідки, є позитивні наслідки. В морі є момент негативних навантажень від забруднення від снарядів, від ракетного палива, просто палива з затонулих судів. Є якісь там ще, да, можливі там навантаження ось на дельфінів, але разом з тим величезна територія, це ж не тільки українська і не тільки там окупована, але і російська теж, де знижені, ну, багато різних навантажень. Тобто менше, звісно, там риболовства, менше браконьєрства, рекреація, забудова берегів, там ось все це. Та й вірити взагалі, мені здається, їхнім зараз. Є ось такі і непрямі навантаження не від снарядів, не в результаті безпосередньо бойових дій, але пов'язані з війною. Тобто, наприклад, ось проблеми з якимось комунальними стоками. Тобто в Миколаїв, Маріуполь порушені звичайні комунальні системи життя міста. Тобто це проблеми там з водопроводом, з каналізацією, з дочисткою води. Тобто ось такі речі. Є проблеми з водосховищами. Тобто якісь процеси йдуть там на Каховському водосховищі, де зливали, форсовано зливали воду росіяни. З нашого біку змінювався режим скиду води з Дністровського водосховища, тому що там, ну, потрібно було більше електроенергії. Тобто ось все це теж
розбалансувати може екосистему, але ну, море ось такі нетривалі зміни солоності, ну, море з ними справитися може там швидко. Скажіть, будь ласка, я знаю, що все ж таки вчені знаходили спосіб дослідити саме по знімках. Тобто по знімках розглядали, де які є кольори в морі, так? Так, так. Це не тільки море, це ну, велика зараз сфера тут робіт, супутникові дослідження, тобто це і ті ж пожежі, там і моделювання там ландшафтних якихось змін. Відносно моря, що різні властивості води, вони призводять до зміни його спектрального аналізу. Окрім безпосередньо військовий час, ну, розливи нафтопродуктів, пального, ось такі речі. Так, це проводиться дослідження, зокрема і наш інститут проводить такі дослідження. Зараз Мінекології, Держекінспекція, вони розробляють теж ось такі методики, як це порахувати у грошах і потім пред'явити там якихось міжнародних процесах. Тобто інститути, звісно, там не проводять там обрахунку, а ми там даємо інформацію, що ось там, наприклад, є пляма і там, наприклад, там 10% ось цієї акваторії ось в цьому квадраті мають ось там навантаження ось у вигляді нафтозабруднення. Там, ну, ось такі речі. Тобто, ну, я не можу там детально говорити, там, що за програми, там, наприклад, і там, які показники, тому що це конфіденційна інформація. А ми можемо говорити про екоцид сьогодні? Військовий, от, спричинений злочинами Російської Федерації, вторгненням? Так. Є вже ряд публікацій, були і висновки міжнародних дослідників, ну це просто наукові дослідження міжнародні, де розглядали конкретно там норми там тих різних міжнародних угод, конвенцій, підписаних таке Росією інше. У тому числі. Так. І були висновки, що це є екоцид. І є різні висновки вже там українських інституцій, там може ООНовських, проООНовських, я не впевнений, але ну, були конкретні ну, документи, заяви, в яких це трактувалося саме як екоцид, ну, офіційне, юридичне, як юридичне поняття. Дякую вам дуже за цю розмову. Так, дякую.